маємо добрі новини із данії ця країна розраховує передати Україні перші леопард 1 упродовж весни. Про це повідомляє тамтешній виконувач обов'язків міністра оборони. Говорить про те, що німецьке підприємство зараз займається ремонтом цієї техніки. Зацитує частину його повідомлення. Пишаюся тим, що дані у співпраці з іншими країнами підтримує українську боротьбу за свободу великою важливою пожертвою. І ми все ще сподіваємося, що зможемо доставити перші танки в Україну навесні. Нагадаю, що Данія розпочала проєкт із відновлення танків Леопард а 1 а 5 спільно із Нідерландами і Німеччиною відбулося це на початку лютого 2023 року. Першим етапом проєкту є швидка поставка танків для двох батальйонів. А це орієнтовно 80 Танків у найкоротші терміни. Ну ем, очікують у Данії, що перші танки Леопард 1 будуть готові навесні. Використовуватимуть їх перш за все для навчання українських військових. Також у межах ось цієї спільної ініціативи Україна отримає запасні частини та комплекти боєприпасів до танків. Ось така велика співпраця. Вона є доброю. Сподіваємося, буде якомога швидшою. Але для цього потрібна от лише ініціативи інших країн для того, аби пришвидшити Чувати всі необхідні процедури і ремонти, зокрема, тому що у наших військових ми впевнені знаємо, що вони дуже швидко освоюють західну техніку. Настільки швидко, аж світ ну буквально у захопленні дивиться на те, як наші захисники і захисниці дуже швидко опановують те за кілька тижнів, те на що йде кілька місяців, так і за кілька місяців, те на що йде кілька років. Віримо у наших військових і сподіваємося, що у них так само вірять, і наші союзники.